кулькова реформа. У Міністерстві регіонального розвитку вирішили заборонити використання одноразових поліетиленових мішечків. Мовляв, у Європі від них відмовилися вже давно. У супермаркеті пакети розбирають як гарячі пиріжки. Ладують усе, що тільки можна. Дехто бере навіть по кілька. Людям це подобається, бо зручно та задарма. І відмовлятися від цього не хочуть. Сквашена капуста, огірки. Я собі не уявляю, як вони будуть в паперових пакунках. І чи які через кілька хвилин протечуть і будуть капати в руках. За один день лише з одного супермаркету львів'яни виносять 50 рулонів одноразових торбинок. Один рулон – це 150-200 пакетиків. Наприклад, не вистачає кульочка, клієнт вже підходить. А де кульочки? А будь ласка, дайте пакетик. Не уявляє торгівлі без одноразового поліетилену і продавчиня тітка Христина. Пані приходить, її дочтете так культурно, вона подякує і йде. То є допіру товар виглядає, а не паперові кульочки. Ну, буває морква мокра, петрушка мокра, і що, кульочок фах і нема. Не забороняти треба, а навчитися переробляти, кажуть науковці. Всі звинувачували, що страшезно забруднюється середовище тими пляшками на основі поліетилен та рефталату. Зараз менше розмови, бо навчилися їх збирати і вторинно переробляти. Безумовно, якщо б була така передбачена вторинна переробка, збір і вторинна переробка тих побутових поліетиленових виробів, проблем ніяких не було. Підтримують ініціативу урядників і екологи. Кажуть, Європа вже давно живе без поліетилену, який служить людям менше години, натомість розкладається у землі десятками років. Щоправда, альтернатива пакетам не буде безкоштовною. Екопакунки вдарять по кишені українців. Поляків є дуже хороше прислів'я – нема ніць заніць. Якщо ми хочемо зберегти цей світ не тільки для себе, але і своїх дітей, але й своїх внуків, правнуків, ми мусимо йти на ці витрати. Зараз проект проходить громадське обговорення. Далі його відправлять до Верховної Ради. Якщо депутати також скажуть своє «ні» пластиковим пакетам, закон може вступити в дію вже у 2013 році. Віталій Кубліков, Юрій Герасимов, Олег Кухар. Головні новини Львова.